Зібрала злочинну групу для незаконного бізнесу. Поліцейські затримали мешканку Дніпра та її поплічників через продаж наркотиків. Вони постачали їх до виправної колонії. Жінка все купувала та зберігала. Для реалізації задуму заручилася підтримкою чоловіка, який відбував покарання у вказаному закладі. Він розповсюджував наркотики серед засуджених та збирав гроші. Ще двоє людей з команди відповідали за процес доставки. Вони перекидали товар на територію установи за допомогою арбалету та рогаток. Ще один громадянин відповідав за так звану бухгалтерію. Крім того, процесуальними заходами була встановлена особа, у якої організатор купувала наркотики для подальшого їх збуту на територію виправної установи. Правоохоронці спіймали всіх учасників злочинного осередку. Крім цього, проведено обшуки за місцем їх проживання і у камерах виправної колонії. Вилучено наркотики, засоби передачі, майже 400 тисяч готівки, зброю та набої до неї. Наразі 6 осіб затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 4 учасникам злочинного угруповання вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Іншим буде повідомлено про підозру одразу після проведення всіх необхідних процесуальних дій. Вартість психотропних речовин становить 2 мільйони гривень. Всім причетним до їх розповсюдження може загрожувати позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна.